Ведучий Андрій Доманський свою інтуїцію відчуває як нашіптування зсередини. Ну просто пойти туди, не ходи туди, почему не ходи туди, говорить внутрішній голос, він говорить це настільки внятно і уверенно, що ти туди не пойдеш. То, що ти часто видаєш як за рішення свого разуму, на самом деле являється рецептом, который нашептала тебе твоя інтуїція. На початку 2010 року Андрій буде обличчям української версії шоу «Інтуїція», перевірятиме наявність шостого почуття у публічних персон. Психологи говорять, щоб розвинути інтуїцію та почути її підказку у відповідальний момент, треба вміти абстрагуватися від зовнішнього світу. Виявляється, Андрію Доманському, ведучому шоу «Інтуїція», розвинути своє шосте чуття допомагає його хобі. Він займається підводним плаванням. Під час занурень він зробив для себе відкриття. Під водою інтуїція працює гостріше. На уровні якому-то, не знаю, езотерическому познанні міра, ти розумієш, це твоя риба или це не твоя риба, це твой завал или це не твой завал, тебе туди лізти или тебе туди не лізти. Ми можемо говорити о том, що в таких екстремальних ситуаціях, як під водою, відключається определенная група органів. І органів, які тестували раніше реальність. У нас отключается звук, отключается чувство гравитации, и тогда обостряются, не то что отключаются, а обостряются определенные органы, которые позволяют нам ориентироваться. На думку психолога, дайвинг – це корисна управа для розвитку інтуїції. Та пірнати щоразу перед прийняттям важливого рішення не обов'язково. У побутових умовах можна скористатися блокуванням інших органів чуття. Наприклад, у вирішальний момент, щоб знати, як вчинити, можна просто на деякий час закрити очі або затулити вуха і зосередитися на власних думках. Підводне ж полювання, яким займається Андрій Доманський, це складний процес. Він може бути дуже небезпечним для життя. Є така різновидність охоти, коли ти ныряєш під воду і погружаєшся на определену глибину, лезешь в древесные завалы, в коряги, в корчи древесные, да, в навесы из тростника, так называемые тростниковые крыши. Там, как правило, сидит очень крупная рыба. Если сильно увлечься, то ну, можно просто не выплыть, потому что ты спугнешь рыбу, она поднимет клубы мути ила, и ты просто не найдешь дорогу назад. Не сможешь выплыть, а пробить ее невозможно, она очень плотная, и ты задохнешься. Ризик таких занурень у том, что они здійснюються без аквалангу. Доманський з друзями полюють на морських риб в Ялті, Балаклаві, Севастополі. За хвилину Доманський встигає пірнути на глибину до 15 метрів і за допомогою спеціальної підводної рушниці, гарпуна, ополювати велику рибину. Саме в ті секунди під водою Андрій знаходиться в постійному діалозі зі своїм внутрішнім чуттям. Він переповнений адреналіном і безпомилково відчуває, коли слід залишити здобич і скоріше спливати вгору. Інтуїція, внутрішній голос, ангел-хранитель, я не знаю, что-то тебя останавливает. Вот это шестое чувство, которое, как правило, находится в пятой точке. Говорят так. Ведучому українського шоу «Інтуїція», яке вийде в ефір на початку 2010 року, Андрію Доманському випадає перевірити свою інтуїцію з помноженою відповідальністю. Не тільки за власну долю, але й за життя інших. 3 роки тому разом з друзями Доманський для відпочинку обрав піший туризм Карпатськими горами. Вони ночують у наметах і навіть не користуються послугами досвідчених інструкторів. Ми йшли по наїтті, у нас був не компас, а GPS-навігатор, який оказався абсолютно безполезен, тому що він ну, просто елементарно барахлив, він показував якісь нелепості. По карті, яка була прив'язана до навігатору, виходило, що то ли ми знаходимося в непролазному болоті, то ли ми знаходимося на горі, до якої ще йти. Несподівано різко і сильно холодніше. Сонечко, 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 сонечко. Мгновенно налітають тучі. Температура падає в кілька разів, там, з 20 градусів, вона може впасти там, до нуля. І все. А ви з собою не берете там ні теплі речі. Да, можно начать разжигать какие-то костры, не всегда ты найдешь хворост на камнях, если вы там переходите по горному кряжу. Групі Доманського терміново треба починати сходження. Саме тоді вони опиняються на роздоріжжі. Вот в какой-то момент я столкнулся с тем, что группа меня уверяет, что нужно идти по
ярко освещенной, достаточно широкой протоптанной солнечной тропкой, я как уперся, говорю, что нет, нам нужно идти вот по этой маленькой, захудалой, там, заросшей багульником тропе. Друзі слухають наполегливого Андрія. На диво він не помиляється і виводить групу до населеного пункту. Там, гріючись біля вогню, вони розповідають місцевим мешканцям про перехрестя, які залишили позаду. Слухачів від цієї історії кидає у піт. Вияснилось, що от на цьому самому місці, де ми могли уйти з маршрута, тому що в кінцевому итоге оказалось, що я був прав. Два года назад на эту же тропку вышла группа, которая замерзла под проливным дождем, а в Карпатах погода меняется очень быстро. Стежка, якою вони не пішли, це гірська пастка. Ступивши на неї, вибратися раніше, ніж через тиждень, годі й думати. Їжі у мандрівників було тільки до вечора. Если бы мы сошли с тропы, то все это вылилось бы минимум, наверное, дня в 4, на которые никто, естественно, не рассчитывал. Та убивцею для них став би навіть не голод, а стихія. Адже початок осені, час, який вони обрали для своєї подорожі, у Карпатських горах найстрашніший. Саме тоді відбуваються різкі зміни погоди, які дуже важко передбачити. Шокована група Доманського слухає жахливі подробиці загибелі своїх попередників. Туристів, які схибили на фатальній розвилці. Они практически все погибли, потому что просто замерзли, не смогли оттуда выйти. У них не было еды, они шли на несколько часов, а правило гор говорит, идешь на 3 часа, бери с собой еды на 3 дня. Что-то вроде этого. Или там идешь на день, бери еды на 3 дня. Все умножается на 3. У місто друзі поверталися мовчки. Ну вышли, все хорошо. Даже старались в мыслях не возвращаться к этому инциденту. Там я не бегал, не кричал, «Няша, говорил!» Смотрите, как горе, не бился кулаком в грудь. Какой-то внутренний голос, я не знаю, наитие помогло найти верный маршрут. И в конечном итоге сэкономите силы там, и еду, и просто эмоции. Не испортить себе удовольствие от маршрута. Відтоді право рішення в важливих ситуаціях без попереднього голосування належить Андрію. Володареві найкращого внутрішнього суфлера. Саме його, своє шосте чуття, він невдовзі зможе випробувати у шоу «Інтуїція», де не тільки гравець, а й ведучий заздалегідь правильних відповідей не знатиме.